Китайська оперна співачка виконала на руїнах драмтеатру в Маріуполі «Катюшу». МЗС України вимагає пояснення. Речник міністерства Олег Ніколенко публікував фрагмент виступу співачки. Виконання китайською оперною співачкою Ван Фан пісні «Катюша» на руїнах драмтеатру Маріуполі, в якому російська армія вбила понад 600 невинних людей. Це приклад повної моральної деградації. Але це не про підтримку. Але як це було і як це виглядало, давайте почуємо і продовжимо нашу розмову. Речник МЗС України наголосив, що приїзд групи китайців до Маріуполя є незаконним та грубо порушує законодавство, котре регулює перетин державного кордону іноземцями. Ніколенко підкреслив, що Україна поважає територіальну цілісність Китаю і очікує від китайської сторони пояснень, яка мета перебування китайських громадян у Маріуполі, а також яким шляхом вони потрапили до тимчасово окупованого українського міста, так зазначив Ніколенко. Він додав, що МЗС ініціює заборону в'їзду для України, для всіх китайських гастролерів.